Слава Ісусу Христу, слава Україні. І ось з вами канал Мазо Ярі. І ось у нас перша поломка тракторцю. Яка поломка? Ми недавно тільки взяли його. Яка поломка? Просто-напросто покажу вам і розкажу. Неприємно, звичайно, але все рівно. Десь їздили, робили обкатку і загнали, на вулиці. І загнали, не знаю, як він заліз, але він заліз от сюди і пробив нам в камеру. Трохи постояло, вроді заїхали, було все нормально. Але він, як то кажеться, спустив. Спустив, ми зняли, вже назначили, будемо клеїти ми цю камеру. І це в нас тепер перша така поломка по трактору. По трактору, можу сказати, по цьому тракторець непоганий. Вже й тягали ми просто, як обкатки йшли, брали ми і трактор, то прицеп великий. І тягнув непогано, ще й трошки заїжджали, як то кажеться, і вона йде трохи в грязь. Ну, грязь тут не дуже сильно така ж м'ясиста, як то кажуть, тут піщана, то вона, ну, бистро вилазить, як то кажуть, не включаючи навіть передок, передка не включали. Вот. А так трактор непоганий. І це у нас була така перша поломка. Поломка, звичайно, не знаю, ну, з якої сторони, мабуть, з нашої, бо ми його, як то кажуть, зловили того цвяха, але все рівно неприємності є. Будемо піддонкратили, зняли прямо на цьому, можна знімати, бачите, можна знімати так, як ЮМЗ знімали, МТЗ піддонкратили, і набіг він дуже добре знімається. Так як він ще не був закипівши, він взагалі сам склад відстав, і тільки поправити монтіровочками ми зняли, поклеїмо саму камеру, і буде вона нам ще служити. Але все ж таки неприємний є. Ще багато питають у нас по тракторцю, що він, ну, об'єм 40, я маю в виду, кінських сил від нього. Чи він того, ну, я думаю, вартий, чи як то, я думаю, непоганий. Деякі побачили, здивувалися, були до мене приходили хлопці, які мали донфрени. Ну, другі ті, то у них коробка була, припустимо, посередині, сам рычаг коробки. Тут збоку вже вигода дуже велика. Отлічний він, як то кажеться. Трьохточкове. Ми, правда, брали без фрези. Ну, це все можна накупляти, вже покупляти, як то кажуть, все поступово. І плуг можна взяти 3 по 25, 3 по 30. Тут 3 по 30 потягне. Вже оцінювалися плуги там від 17 до 25 тисяч, залежить, який він буде плуг. Це трьохкорпусний, 25 і 30, приблизно 30-ка. Це 3 по 30. Ще по ньому що? Брався він, щоб ми собі тягнули неї, зробили пленкоокладчик, це на мульчу, наверх на дуги, це все робиться вже самому, придумується, так само і плівку, це вже ззаді вариться, самі хлопці варять, і це якраз нам підходить, бо кажуть, чому взяли такі, а не там взяли МТЗ, ЮМЗ, нам ним не пахати сильно, як не орати землі багато, так як коло дому обробити, та й все, а решта можна, я кажу, що навіть саму ту капельку, і піти мати свій апарат і піти, як то кажеться, і по наймах, і, ну, це все на майбутнє, це все на майбутнє, після перемоги, звичайно, це буде все. Будемо варити, розказувати, показувати, що до чого, трохи у нас, як то кажеться, є вже навики до цього, бачили, я багато раз показував навіть нові маячки, дуже багато приспособлень до таких тракторців. Там дуже красиво і робили, і сажалки не бункерні, а прямо
кільчину, що питають, що такі сажалки, ліпше бункерну, але нам ліпше таку, тому що ми сажаємо картоплю вже з вічками, і вічка, щоб не ламалися, люди сажають прямо на самі ті гнізда, ложать, і вона помаленьку собі йде, і не ламається вічка. Це, щоб раніше вона, звичайно, зійшла. Бо є різниця, якщо з вічок і без вічок, це 2-3 неділі, це 100%. Це вже провірено. Я вже провірявся, навіть садив так. Поставимо колесо, зробимо цей, поставимо за цей. Ще треба латку, підемо візьмемо. І поставимо, буде він ще нас ходити. Ну і нас радувати. Ну а ми будемо вам відео показувати. Отака трошка нас, бачите, неприємність. Але добре, що такий маємо, бачите, гараж. Ми загнали його. І тут вже можна робити, роби собі, що хочеш. Всім привіт, пишіть ваші, як то кажуть, відгуки про такі тракторці, бо багато пишуть, що Китай нормально, в добрих руках ходить все. Не тільки, що він там ото, це, годин мало проробив, ні. Буде постійно, якщо вчасно заливати мастило і все остальне, уход за ним, тракторці служать довго. Не давати, звичайно, йому нагрузку дуже сильно, по можливості, скільки він може собі зробити свою роботу. Всім здоров'я, Україні перемоги, до побачення.